Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо, що означає італійське страшне слово «gerundio» або «герундій», як його утворити та як його використовувати у своєму мовленні. Мене звати Оля Булдіна і я викладаю італійську мову початківцям. Якщо ви тільки починаєте вивчати італійську мову, то ви обрали гарний час і гарне місце. Тут на каналі на YouTube або у наших групах ВКонтакті та у Фейсбуці ви можете дивитися відео для початківців, які розповідають про певні граматичні правила або знайомлять вас ближче із Італією. Але якщо вам мало слухати відео та дивитися, власне, картинку, усі тексти того, що я говорю, є написані у статтях на сайті primalezione.com. Ви завжди можете зайти туди по посиланню, що знаходиться у описі до цього відео, та почитати усі приклади, написані італійською, усі способи форми відмінювань, усе, що вам знадобиться, власне, для того, щоб вивчати італійську швидше, якісніше та щоб вам було зрозуміліше. Отже, герундій українською означає дієприслівник. Він позначає дію, що виконується разом із іншою дією. До прикладу, ось таке речення. Він дивився на мене, посміхаючись. Тобто, він і дивився, і одночасно посміхався. Посміхаючись – це дієприслівник. В українській мові італійською ж називається gerundio. Дієприслівник в італійській мові має два часи – теперішній та минулий. Одразу кажу, що у цьому відео ми розберемо тільки теперішній час, як він утворюється, та дещо про його використання. На наступного тижня вийде ще одне відео про минулий час герундія і, можливо, ще одне я зніму про те, як його, які конструкції будувати, щоб герундій краще у них вписувався, тобто як має виглядати речення загальне із герундієм. Така детальна вже буде більш інформація. Отже, а зараз переходимо до того, як утворюється герундій у теперішньому часі. Давайте знову згадаємо про дієслова в італійській мові, про те, що вони поділяються на три групи. Перша з них закінчується на «are», наприклад, «parlare», друга на «ere», наприклад, «sedere», і третя на «ire», наприклад, «uscire». Зараз утворимо герундій від цих трьох дієслів. Отже, у дієслові parlare ми відділяємо ось це його закінчення are і додаємо суфікс ando. Вийде parlare, parlando. Parlando – це і є герундій. Розмовляючи. Можливо, ви чули пісню, та всі чули, можливо, Енріке Іглесіаса, яка називається bailando. Так ось, bailando – це герундій, що використовується у іспанській мові. Італійською ж це буде ballando – танцюючи. Переходимо до другої групи дієслів – sedere. Ми забираємо закінчення «ere» і додаємо натомість суфікс «endo», «sedendo», «сидячи». Від третьої групи дієслів ми забираємо закінчення «ire», як «ущире», і додаємо той самий суфікс, що і до другої групи дієслів. Це дуже спрощує утворення герундія. І вийде «ушендо», тобто «виходячи». Все просто. Додаєте суфікс «андо» до першої групи дієслів і «ендо» до другої та третьої. І ми обов'язково мусимо згадати окрему категорію дієслів – зворотні дієслова. Що це таке, ви вже, мабуть, знаєте, якщо дивилися моє відео, що вийшло цього тижня та читали статтю на сайті. Отже, давайте зараз провідміняємо вголос, як буде утворюватися герундій із зворотніми дієсловами, а я потім вам поясню. На прикладі дієслово «vestirsi» – «одягатися». Отже, «io vestendomi», «tu vestendoti», «lui vestendosi», «noi vestendoci», «voi vestendovi», «e loro vestendosi». Українською це у кожній особі буде перекладатися як «одягаючись». «Я одягаючись», «io vestendomi», «ти одягаючись», там, не знаю, «вибрав білу сорочку». Але італійською це вже буде не «vestendomi», а «vestendoti». Так само у випадку з «lui», «lei», «vestendosi» і так далі. Зверніть увагу, це дуже важливо. Така штука із зворотніми дієсловами. Вони завжди змінюють цю часточку відповідно до особи.
І ще одна підказка, як утворити, власне, пояснення, як утворити герундій від зворотних дієслів. Ми беремо слово «вестірсій», відділяємо часточку «сі», ставимо її поки що в сторону. І в нас виходить дієслово «вестіре». Ось це дієслово «вестіре» ми і перетворюємо до герундію. Воно належить до третьої групи дієслів, тобто закінчується на «іре». «Іре» ми відділяємо, натомість ставимо суфікс «ендо», «вестендо». Так? І далі часточку, що змінюється відповідно до особи, «мі», «ті», «ві», «сі» і так далі. Ми її приєднуємо в кінці дієслова, а не так, як у звичайному відмінюванні зворотніх дієслів на початку, в кінці. І виходить «вестендо мі», «вестендо ті» і так далі. А зараз невеличка вправа. Я маю для вас три речення, які починаються із герундя, і попрошу вас їх продовжити. Зачитаю вам зараз ці речення, ви будете бачити їх написаними у тексті. Продовжіть усі три речення, або якщо ви суперліниві, то хоча б одне і залишіть ваші готові речення вже в коментарях. Зачитую речення, власне. Imparando italiano – вивчаючи італійську мову. Girando per la città – рухаючись містом, їздячи по місту, просуваючись по місту. Bevendo il latte – п'ючи молоко. Візьміть до уваги, що продовження цього речення, наприклад, imparando italiano, вивчаючи італійську, воно може бути як у теперішньому часі, наприклад, вивчаючи італійську, я покращую свою пам'ять. Воно може бути у минулому часі, вивчаючи італійську, я покращила свою пам'ять. Дія відбулася в минулому, вже покращила. Або продовження може бути у майбутньому часі. Вивчаючи італійську, я покращу свою пам'ять. Я пропоную вам доповнити це речення тільки не цим прикладом, що я вам щойно назвала. Придумайте щось своє, виберіть час і так зробіть із усіма трьома реченнями. Ну і, власне, це все на сьогодні. Я чекаю на ваш зворотній зв'язок. Дякую за те, що ви дивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви дізналися щось новеньке для себе. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та чекаю на ваші коментарі. Па-па!